Вітаємо! Ми з України. Це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. За останні два дні було багато гарних новин. Давайте пригадаємо їх разом. Дії України обмежили діяльність російського флоту в Чорному морі. Збройні сили України змусили російський флот уникати наближення до побережжя нашої держави. Про це в ефірі проєкту «Радіо Свобода Крим Реалії» розповів представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький. Справа у тому, що Збройні сили України знищили понад 17% Чорноморського флоту Росії, а це 13 кораблів та катерів. А ще з'ясувалось, що моряки Каспійської флотилії Російської Федерації відмовляються виконувати бойові завдання через аварійний стан кораблів. Щодо інших втрат та програшів Росії, то сьогодні над Україною збили винищувач і загинув генерал-майор Військово-повітряних сил Росії у відставці Канамат Боташов. Воїни 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України сьогодні знищили декілька бойових броньованих машин окупантів, а за Маріуполь російських військових вже настигла карма. Четверо російських саперів підірвалися при розмінуванні Азовсталі. Крім того, вчора у Донецькій області новоприбулі військовослужбовці Збройних сил України почали відпрацьовувати тренувальні удари з протитанкового комплексу «Джавелін». А за даними української розвідки, Росія уже використала близько 60% запасів високоточної зброї. У розвідці додають, у Росії ресурсів для ведення так званої «нормальної війни» вистачить на 12 місяців. Переломний момент у війні на користь України має відбутися у серпні. Тим часом Україна укріплює свої позиції, зокрема завдяки допомозі від партнерів. Так, наприклад, Литва готує нову партію допомоги для України. До неї, з-поміж іншого, увійдуть 20 бронетранспортерів, 10 військових вантажівок і 10 позашляховиків для розмінування. А Чехія надала Україні гелікоптери Мі-24. Естонія ж за минулі 3 місяці вже передала Україні 1/3 військового бюджету. Це більше за усіх у світі. Міністр оборони Олексій Резніков після зустрічі групи з понад 40 країн, що підтримують Україну у війні з Росією, анонсував постачання в Україну пускових установок «Гарпун» та протикорабельних ракет. І не зброєю єдиною зі спільною гуманітарною заявою щодо захисту цивільного населення в Україні виступили Австралія, Канада, Чехія, Естонія, Європейський Союз, Італія, Японія, Норвегія, Швейцарія, Швеція, Велика Британія та Сполучені Штати Америки. А Ізраїль дозволив українським переселенцям легально працювати, допоки в Україні триває війна. США готові і надалі приймати українських громадян на лікування. Там також запевнили про продовження проєктів, які діяли до сьогодні в Україні за підтримки уряду країни. Щодо фінансової підтримки, то Рада Європейського Союзу скасувала на рік всі мита і квоти на експорт з України та затвердила виділення Україні 500 мільйонів євро. Литва, Словаччина, Латвія та Естонія вимагають передати заморожені у Європі російські активи на відновлення України. Крім дипломатичної та фінансової допомоги, триває допомога у цифровому секторі. Уряд України співпрацюватиме з Microsoft щодо документування воєнних злочинів Росії. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Окрім цього, команда Microsoft планує допомогти цифровій індустрії України під час відбудови, а українські вчителі отримують 43 тисячі ноутбуків від Google. Світ також намагається допомогти вирішити проблеми з українським зерном. У Європі вже зростає підтримка проведення військово-морської операції для експорту українського зерна, яка передбачає супровід балкерів військовими кораблями, зокрема тральщиками. Британія готова відправити до Чорного моря військовий флот для супроводу суден з українським зерном. А щодо Росії, то для неї лише чергові санкції та обмеження. Міністр оборони Великої Британії Бен Воллес відхилив висунуту Росією умову зняття санкцій в обмін на коридор для експорту зерна з України. Близько 62 мільйонів барелів, а це рекордна кількість російської нафти «Уральс», наразі перебувають у суднах в морі. Трейдери намагаються знайти покупців на нафту, але бажаючих немає. Вона буквально застрягла там, і ніхто не хоче купувати продукти терористів та фінансувати війну. Для російського населення теж погані новини. Ціни на автомобілі на Росії побили світовий рекорд, а з ринку пішли чергові компанії. Цього разу бренди одягу Nike та Marks & Spencer. Тож пропоную
пропонуємо росіянам діставати солом'яні лапті та пересаджуватися на вози з конями, адже брендове взуття та імпортні авто росіянам більше недоступні. І ми раді, що Росія своїми діями сама повертає себе у 19 століття. До речі, ретейлери Apple в Росії вже теж почали закривати магазини через дефіцит товарів. Але погодьтеся, ну хто на Росії тепер може дозволити собі Apple? Та й не патріотично якось підтримувати імпортозаміщення, тримаючи в руках iPhone. Хочемо закінчити новими даними про настрої українців. Починаючи з 10 травня, Держприкордонслужба фіксує більший в'їзд в Україну, ніж виїзд. Повернулися додому за час війни вже понад 2,2 мільйони громадян України. Лідер гурту «Калош Оркестра» разом із Сергієм Притулою виставили на аукціон культову рожеву панаму Олега Псюка та статуетку Євробачення. Усі гроші підуть на допомогу армії. І трохи про цифри. 90% українців згодні з тезою про те, що свобода – головна цінність українців. 82% українців не готові на територіальні поступки з метою завершення війни. А 72% підтримують ідею запровадження обов'язкового навчання володіння вогнепальною зброєю. Отож, ми сильні та вільні, віримо у нашу перемогу та всіх захисників України і бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось!